Спочатку березня на фронті від рук російських окупантів загинуло 11 українських воїнів, і ще десятки отримали важкі поранення і травми. У цей же час делегація опозиційної платформи «За життя» відвідує Держдуму, яка голосувала і направила російські війська на територію України вбивати громадян України. І Кремль, де сидить не тільки ідеолог війни проти нашої держави, але і організатор, і виконавець. І тому Європейська солідарність розцінює ці дії як свідому провокацію. Публічне висловлювання неповаги Збройним силам України, родинам загиблих і поранених, як підігрування агресору і спроби відбілити його в очах українського суспільства. Ми висловлюємо своє несприйняття політики ОПЗЖ і вважаємо, що прямі контакти з керівництвом країни-агресора є зрадою національних інтересів України. Ми вимагаємо від президента Зеленського публічної реакції на ці дії. Тим більше, ще у вересні він під час марафону з журналістами обіцяв надати суспільству результати розслідувань фінансування певних прокремлівських проєктів. Але, як ми бачимо на практиці, мало того, що в парламенті це є співпраця партії «Слуг народу» разом з ОПЗЖ, але на практиці також він зосередився на переслідуванні демократичної опозиції, волонтерів, а також тих, хто захищає територіальну цілісність і суверенітет України. І ми чекаємо негайної реакції Служби безпеки України і вимагаємо від СБУ та Державного бюро розслідувань негайно розпочати розслідування щодо контактів представників ОПЗЖ у російській владі, їхнього доступу до інформації, яка становить державну таємницю, та справжніх намірів цих політиків в їх так званому діалозі з Москвою. Цей діалог ми вже спостерігаємо шостий рік. І шостий рік цей діалог вбиває більше 13 тисяч громадян України і біля 30 тисяч поранених. Ми вимагаємо від керівництва Верховної Ради України, а також усіх інших депутатських фракцій та груп дати свою політичну оцінку цим подіям.